Доброго дня, шановні учасники. Ми починаємо наступну дискусію. Протягом наступної години будемо говорити на тему імплементації європейських стандартів та нового медійного законодавства. Серед спікерів нашої дискусії пані Ольга Герасим'юк, голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Керівниця проєкту ЄС та Ради Європи працюють спільно для підтримки свободи медіа в Україні пані Галина Смірнова, міжнародна консультантка Ради Європи пані Кріштіна Розгоній, а також виконавчий директор громадської організації «Платформа прав людини» та член робочої групи з напрацювання тексту законопроекту про медіа пан Олександр Бурмагін. Протягом нашої дискусії до нас також, можливо, вдасться доєднатися панові Микиті Потураєву, голові Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Модеруватиму дискусію я, Віта Володовська, юристка лабораторії цифрової безпеки. І ви також можете долучитися до нашого обговорення. Будь ласка, залишайте ваші запитання під стрімом цієї дискусії. Ми обов'язково озвучимо їх після презентації наших основних спікерів. Ця дискусія відбувається за підтримки проєкту «Європейський Союз та Рада Європи працюють разом для підтримки свободи медіа в Україні», одним із пріоритетів якої є ухвалення нового аудіовізуального законодавства та посилення спроможності національного медіарегулятора відповідно до стандартів Ради Європи. І, власне, от почнемо, мабуть, із саме стандартів і приведення законодавства України у відповідність з європейськими принципами та вимогами в сфері медіа. У 1995 році, коли Україна приєдналася до Ради Європи, ми взяли на себе зобов'язання привести наше законодавство у відповідність з європейськими стандартами, зокрема в частині свободи вираження поглядів та регулювання медіа. Протягом цього часу Рада Європи неодноразово нагадувала Україні про взяті на себе зобов'язання, однак лише нещодавно Україні нарешті вдалося запустити важливі медійні реформи, зокрема, запустити суспільне мовлення та провести роздержавлення друкованої преси. Водночас регулювання телебачення та радіо тривалий час залишалося без будь-яких істотних змін. Разом з тим, під час підписання угоди про асоціацію з ЄС, Україна також в плані дії визначила ще один важливий пункт, а саме імплементацію європейської директиви про аудіовізуальні медіапослуги, яка також стала стимулом для того, щоб оновити нарешті регулювання аудіовізуальних медіа і в Україні, а також посилити повноваження та статус Національної ради з питань телебачення і радіомовлення як основного медійного регулятора у цій сфері. Власне, на виконання цих зобов'язань у вересні минулого року профільний комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики ініціював створення так званого медійного кодексу, тобто комплексного закону, який повинен був не лише привести у відповідність законодавства у сфері аудіовізуальних медіа, а й взяв собі таку амбітну мету також оновити регулювання друкованих медіа та вперше в Україні запровадити певні вимоги стосовно статусу та діяльності онлайн-ЗМІ. Власне, цей законопроект викликав досить такі жваві дискусії в медійній спільноті. Багато його пропозицій отримали схвальні відгуки. Водночас не менше положень цього законопроекту зазнавали критики як зі сторони медійної індустрії, так і зі сторони журналістської спільноти. Одним із таких критичних моментів багато хто називав нібито надзвичайні повноваження, які зможе отримати національний регулятор, відповідно, зловживання, які може таке розширення повноважень за собою потягнути. Я хочу передати слово пані Ользі Герасим'юк, голові Національної ради з телебачення і радіомовлення, і, власне, запитати пані Ольго, чи справді новий законопроект передбачає таке серйозне розширення повноважень Національної ради, чи стане вона суперсильною і, власне, чи є в законопроекті запобіжники, які дозволяють уникнути таких зловживань? Ну і ще одне запитання одразу, а чого ж не вистачає в чинному законі про медіа, для чого оновлювати законодавство, що заважає Національній раді сьогодні ефективно виконувати свої функції і, можливо, краще чи сильніше захищати інформаційний простір український? Пані Ольго, чи чуєте мене? Доброго дня. Я сподіваюся, що мене теж чути. Дякую за запитання і дякую за можливість взяти участь у цьому важливому дуже форумі. Я хочу сказати, що якраз у контексті теми форуму це питання імплементації європейських стандартів і нове медійне законодавство, воно подвійно має надзвичайно важливу роль.
Ми, колеги, досі живемо в епосі, яка зафіксована ще до Цукерберга. Закон, за яким ми живемо у інформаційному просторі, за яким працює Національна Рада, як регулятор європейський. Цей закон з'явився і майже не мінявся ще з того часу, коли у нас з вами з'явилися перші гігантські мобільні телефони, а дехто з учасників цієї дискусії, я думаю, можливо, ще ходив у дитячий садочок, а той ще не з'явився на цей білий світ. Я вважаю, що в Україні це надзвичайно важка ситуація жити в умовах такого законодавства. В Україні, яка як ніхто в Європі, платить сьогодні кров'ю за утвердження європейських цінностей. Те, що сьогодні відбувається такий спротив щодо цієї реформи, лише фіксує переконання в тому, наскільки необхідна ця реформа. Оскільки інформаційна війна, в якій ми всі живемо особливо, а інформаційні війни тривають в усьому світі сьогодні, та ми особливо, бо вона у нас супроводжується війною безпосередньою, сьогодні в цьому просторі надзвичайно необхідно для фактично порятунку суспільства, для протидії цій війні, необхідна ця реформа. І безперечно, ця протидія, яку ми з вами намагаємося подолати, я все ж таки вірю в те, що ми не опустимо руки. Ця протидія лише твердить, на яке болюче місце цей проект наступає. А, власне кажучи, подолання інформаційного хаосу, утвердження стандартів в професії – це те, з чого потрібно почати, власне кажучи, щоб інтегрувати Донбас, щоб медіа розуміли свою місію у цьому надзвичайно важливому питанні. Для цього потрібно почати з того, що переступити із феодалізму у регуляції інформаційного простору у сучасний стан. Даний проект, який опрацьовувався звитяжно прекрасною професіональною групою чудових фахівців, цей законопроект урівнює Україну з європейськими партнерами і, мало того, він її повертає в сучасну епоху, яка не складається лише з телебачення та радіомовлення, котрі сьогодні займають не такий уже значний сегмент у інформаційній сфері. А цей закон дає можливість нам з вами сьогодні тільки почати те, що давно уже в світі не є питанням дискусії. Не секрет для кожного з нас, що в медійній сфері сьогодні відбувається певний взагалі розгул, скажу так, неякісного інформування, маніпуляції, фейки, пропаганді взагалі неможливо поставити ніякий заслон. Відповідно, звичайно, для того, щоб це тривало, потрібно зробити з Національної ради таке опудало, яке нібито нависає над медійниками, яке стоїть сокирою і буде блокувати, карати, санкціонувати. Це насправді стереотип, який ніхто не дає собі труду взагалі розвінчати для себе ж, отримавши інформацію безпосередньо з цього проєкту. Для того, щоб ми зрозуміли, що саме пропонується, треба його уважно прочитати. Національна рада на сьогодні, я почну з вашого другого питання, на сьогодні має, ще раз повторюю, закон, який був створений ще в перші роки фактично незалежності, коли він абсолютно не дає жодної можливості
відповідати на виклики сьогоднішнього дня. Дуже вигідно мати Національну раду в такому стані, в якому вона є тепер. Тому що політики обрали її як такий громовідвід, куди можна скеровувати всі претензії, всі вигадувати проблеми, які нібито на які нібито не зважає регулятор. А якщо запитати кожного в кожному випадку, де у законі про Національну раду є хоч одне повноваження подолати ці виклики, то, знаєте, відповідь на це питання, по-моєму, нікого не цікавить, тому що ми сьогодні просто маємо справу з політичною заангажованою кампанією щодо Національної ради. І, відповідно, от сьогодні ми маємо з вами вибори. Вони вже тиждень, як політична кампанія триває. Я працюю в Національній раді вже шостий рік. Щороку наші робочі групи подавали до парламенту, скеровували до міжнародних організацій висновки, які говорять про те, що Національна рада не має жодної можливості впливати на те, що відбувається в ефірі в час політичних кампаній. Жодної можливості. При цьому законом ми визначені як єдиний відповідальний орган за контроль за тим, що відбувається в ефірі. І це буде тривати. І зараз це так само триває. Ми сьогодні для того, щоб хоч що-небудь змінити, намагаємося пройти, от, наприклад, не знаю, чи всі колеги знають, що таке складання адміністративних протоколів, але про це ми воювали ще на минулих виборах. І ця історія абсолютно ніяк не законом не врегульована. Сьогодні, щоб це випробувати, ми просто йдемо на експеримент. Ми будемо спробувати їх робити. Але чи дасть це якийсь ефект, я не можу вам сказати наперед. Оце слово «пробувати робити» – це все, що сьогодні ми маємо в нашій практиці, оскільки йдучи на те, щоб попередити мовника про те, що він порушує закон у серйозному відношенні, ми можемо на сьогодні лише оголосити перевірку. Я хочу наголосити, що тільки оголосити її, з чого політики роблять шоу і розсилають не лише по країні, а й за її межі, до європейських партнерів, повідомлення про страшного монстра, який душить свободу слова. Колеги, це підсилилося ще й тим, що закон про креативні індустрії, про так званий закон про ковід, він фактично зараз допоміг багатьом якось починати в умовах карантину все ж таки свій бізнес, свою якусь діяльність, якісь концертні, відкривати можливості, щось для кіно. Але він повністю фактично зупинив можливість для Національної ради здійснювати навіть елементарні свої контролюючі функції. Ми сьогодні навіть на засідання, коли виносимо питання, то деякі мовники, користуючись методологією закону, вони нам повідомляють, що ми знаємо, що ви можете це розглядати лише за нашої присутності, бо так говорить закон, а ми вас позбавляємо цієї прекрасної можливості і не приходимо. Тобто, колеги, на це питання я можу детально відповідати дуже довго, чому у нас немає сьогодні можливості працювати. Як ми могли би працювати, коли би закон був ухвалений? Я не знаю, скільки в мене є часу, але я хотіла підкреслити, що вперше був створений, фактично порівняно з минулими спробами, найдосконаліший документ, в розробці якої брали участь представники індустрії, громадських організацій. В тісному співробітниці з європейськими експертами ми всі працювали над ним. Він фактично є збалансованим, компромісним. Те, що сьогодні відбувається, це, в принципі, я вам скажу, об'єктивна реальність, тому що навести лад в інформаційному просторі – це фактично перемогти у війні. От якщо говорити про повноваження Національної ради, то, звичайно, той, хто захоче дістати
відповідь собі на ці питання, то він прочитає це в законі. І сьогодні будуть представники робочої групи, от, наприклад, Олександр Бурмагін, виконавчий директор і член робочої групи, виконавчий директор Геоплатформа прав людини, зможе детальніше звернути вашу увагу, якщо будуть запитання. Але я вам хочу сказати, що факт регулювання сфери медіа ніяк не може тлумачитись як обмеження свободи слова. Регулювання, свобода слова без відповідальності не існує. Вона закінчується там, де починається порушення інших прав. Європейська конвенція говорить, що право на свободу вираження не є абсолютним. Перелік обмежень зазначений в цій статті. Це все передбачено законом. Кожен здійснення цих свобод, оскільки воно пов'язане з обов'язками і відповідальністю, може підлягати таким формальностям, умовам, обмеженням або санкціям, що встановлені законом і є необхідними в демократичному суспільстві, а особливо в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності та громадської безпеки, для запобігання різним злочинам, для охорони здоров'я чи моралі. Все це описано в цьому законі. Коли хтось говорить, що там є драконівські санкції, то колеги, давайте обговорювати конкретно, про що йдеться. Вони виписані так, що навпаки медійники мають більше можливостей захищати свої позиції у дискусії про порушення закону. Законопроект чітко передбачає відповідальність тільки для суб'єктів у сфері медіа і ніяк не зачіпає блогерів, про що зараз всім розповідають. Інших там інтернет ми не маємо регулювати. Ми можемо регулювати лише поширення того контенту, який порушує обмеження. Блокування взагалі не передбачене. Звідки взяли ті, хто кричить про те, що в Національної ради є така можливість просто натиснути на кнопку чи взятися за рубильник. Рішення про обмеження поширення медіа приймає суд у разі системних порушень, не так, як розповідають, що щойно там комусь щось здалося, вже одразу можна когось вимкнути. Все це дуже уважно, коли прочитати проєкт, можна побачити. Я хочу підкреслити, що більшість країн Європейського Союзу регулюють онлайн-медіа, тобто з 20-11 країн. І коли хтось сьогодні заявляє про те, що онлайн-медіа треба повністю відпустити, він хоче поставити медійників у нерівні умови. Тобто для радіо і телебачення є регуляція, а той сегмент, який сьогодні насправді потужніший і виходить на перший план, вже давно вийшов, він має необмежені можливості робити ті речі, які взагалі нічим не регламентуються. Я хочу підкреслити, що ефективне саморегулювання у нас досі не запрацювало. І тому, коли цей закон пропонує співрегуляцію, яку безперечно можна обговорювати, як її правильно утвердити, то ця співрегуляція, вона якраз ще додатковий запобіжник проти волюнтаристських дій так званих регулятора, який має навпаки бути представляти інтереси медійного ринку всіх учасників, всіх акторів цієї сфери. І це чудова новела, яку треба вдосконалювати, і яка, на думку деяких європейських партнерів, навпаки, нібито обмежує Національну раду в її можливостях і функціях, але ми вважаємо, що це необхідна частина регуляторної діяльності. І ще хочу підкреслити, я знаю, що час уже у мене, я тільки скажу одне, що цей закон, шановні панове журналісти, зверніть увагу, він абсолютно не регулює діяльність журналістів. Він навпаки зменшує можливості зловживань владою, особливо місцевою, для використання медіа у власних інтересах. І далі я зупинюся, можливо, будуть запитання. Я розумію, що час у мене не безкінечний. Дякую.
Дякую, пані Ольго. Дійсно, будь ласка, залишайтеся з нами. Якщо будуть запитання, будемо вас просити на них відповісти. А зараз я би хотіла передати слово нашій експертці з Ради Європи, пані Кріштіні Розгоній. Пані Кріштіна, як ніхто, дуже добре знає законодавство країн Східної Європи у сфері медіа. І, власне, вона ще краще розуміється на європейських стандартах. І її презентація, яку вона представить наступну англійською мовою, вона буде стосуватися якраз тих обов'язків і тих стандартів, до яких Україна має прагнути, створюючи нове медійне законодавство. Кріштіна, hi, can you hear us? We're looking forward for your presentation. So, thank you so much and a warm welcome. Дуже дякую за те, що запросили мене на форум. Мене звати Кріштіна Розгоні, я експертка Ради Європи. Я представляю Віденський університет. Для мене велика честь бути з вами сьогодні. Я, ми дуже віддавна колеги, і не просто колеги, але й друзі із українськими медіа, із процесом розвитку українських медіа. Саме тому я дуже рада говорити з вами сьогодні про європейські стандарти та нове медіа законодавство в Україні і як впроваджувати нові стандарти у законодавство. Я розповім про основні і актуальні теми та дискусії, які відбуваються щодо впровадження європейського законодавства, особливо про стандарти Європейського Союзу. І я також розкажу вам про принципи та логіку з точки зору Європи. А потім я розповім про найактуальніші теми і дискусії, які зараз відбуваються довкола цього питання у Європейському Союзі. Є два аспекти. По-перше, це незалежність регулятора, як забезпечити незалежність національного регулятора. Це гаряча тема, яку зараз обговорюють в Європі, в Європейському Союзі, законодавство Європейського Союзу. І друге питання – це яким чином привести відповідність до стандартів Ради Європи онлайн-медіа і так звані платформи з поширення відео. В чому плюси і мінуси впровадження цього законодавства? Будь ласка, я попрошу вас перейти на наступний слайд. Окей. Thank you so much. Дуже дякую. First, just a quick reminder about why Ukraine. Отже, перш за все, чому Україна вирішила змінити своє медіа законодавство і дотримуватися європейських стандартів, вимог та правил. По-перше, тому що існує угода про асоціацію між ЄС та Україною. Ця угода стосується мета цієї угоди. Це наближення українського законодавства до законодавства ЄС. Зокрема, це стосується європейських директив. У цьому сенсі ми маємо підкреслити директиву про аудіовізуальні послуги, яка була прийнята у 2019 році. So the Audiovisual Media Services Directive, that отже, директива про надання аудіопослуг, яка була оновлена у 2019 році, це ті правила, яких також має дотримуватися і Україна. Що стосується законодавчих вимог, які стосуються стандартів Ради Європи щодо медіаплюралізму, згідно з рішенням, з резолюцією парламентської асамблеї, також ці нові правила повинні бути прийняті до уваги. Отже, це ті засади, які пояснюють, чому Україна повинна дотримуватися законодавства
норм Європейського Союзу та Ради Європи. Але перш ніж ми перейдемо до детального обговорення, давайте на хвилинку подумаємо про логіку і принципи цих вимог. У Раді Європи, в країнах-членах ЄС та Європейської конвенції прав людини. Отже, по-перше, існують так звані демократичні вимоги. З ними ви, можливо, уже знайомі. Це демократичні цілі. Тут йдеться про те, як захищати громадян, користувачів від ненависті, від мови ненависті. Також ми повинні взяти до уваги такі принципи, як плюралізм, чесність та демократичну роль медіа. Для інформування громадян і для того, щоб дозволяти їм приймати поінформовані рішення. Це так звані демократичні цілі регуляції медіа. Ще одна важлива тенденція стосується культурної політики. Тут ми маємо на увазі розмаїття медіа, розмаїття контенту. Також тут йдеться про питання мови, про питання національних меншин, про те, як захищати їх в Україні. Існують декілька стандартів Ради Європи, які стосуються цієї теми, і які також, зокрема, стосуються вимог медіа. A third pillar is about consumer protection. Третій стовп цього – це захист споживачів. Ми повинні пам'ятати про стандарти реклами і також про хибну рекламу, реклама, яка може чинити негативний вплив. Ми мусимо захищати користувачів, слухачів і глядачів від потенційного небезпечного впливу реклами. Це також важлива частина вимог. І четвертий блок цілей – це економічні цілі. Ми повинні пам'ятати про питання, як регулювати власність, чесність та відкритість власності медіа, зокрема в Україні. Ми також мусимо пам'ятати про стандарти щодо того, хто має право володіти медіа. І також ще один важливий вимір – це чесна конкуренція на медіаринку. Отже, це чотири основних блоки, які відповідають на питання, навіщо регулювати аудіовізуальні медіа, з якою метою, яку мету ми переслідуємо. А тим часом я розпочну трошки говорити про іншу сферу європейських стандартів та норм. Okay, thank you. That's it. Wonderful. So, the principles of Отже, принципи належного регулювання. Це та сфера, яка менш clear, let's put it this way, яка менш чітко зрозуміла, яка стосується практичному виконанню вимог та стандартів. Дуже важливо їх також дотримуватися. Я хочу підкреслити 5 основних аспектів. Перший – це пропорційність. Це частина належного регулювання, яка повинна відображатися у відповідному законодавстві. Другий принцип – це принцип підзвітності. Регулятори повинні зосереджуватися на дійсно основних актуальних потребах і також застосовані стандарти мають відповідати вимогам. Ризик має бути мінімізований.
Ще один принцип це послідовність, підзвітність. Адже регулятори також мають бути підзвітними до різних зацікавлених осіб. Наприклад, коли йдеться про підзвітність перед громадськістю, це також треба... Третя сфера стосується послідовності регулювання. Також правила повинні бути справедливими, вони повинні бути об'єднаними, і їхнє забезпечення повинно бути справедливим. Четверта сфера стосується прозорості, що є надзвичайно важливою щодо довіри громадськості до регулювання, тобто регулювання повинно дотримуватися принципу прозорості для того, щоб і громадськість, і медіа могли стежити за тим, як здійснюється регулювання. І п'ята, це стосується таргетованого регулювання. Це значить, що регулювання повинно зосереджуватись на проблемах, мінімізувати помилки. And really focus бути на мінімумі, а також бути сфокусованим на проблемі, які на які націлене вирішити. Отож, це найосновніші, найважливіші принципи належного регулювання з точки зору Європейського Союзу та Ради Європи, а також у відповідності з нормами Ради Європи. А тепер давайте подивимось. Будь ласка, наступний слайд перемкніть, слайд номер 5. Давайте ближче розглянемо основні теми сьогоднішнього дня і як ці теми розглядаються в Європі, які вони мають вплив на нове медіазаконодавство в Україні. Тож, як я раніше вже згадувала, Україна погодилася з ЄС перенести законодавство ЄС в українське національне законодавство. І ось перед вами директива ЄС про аудіовізуальні медіапослуги. Це найважливіший такий інструмент, який ми повинні взяти до уваги. Взяти за основу. Ця директива, вона стоїть в основі аудіовізуальних регулювання в Євросоюзі. Фундаментальними регуляторними принципами директиви є технологічна нейтральність, тобто, в принципі, це значить, що закони повинні охоплювати все, що стосується візуального контенту, незалежно від технологій, які використовуються для створення такого контенту, для подання такого контенту, чи це радіо, чи телебачення, чи, наприклад, якийсь стрім через інтернет. Якщо це аудіовізуальний контент, є редакційна відповідальність за цей контент, яка повинна також бути передбачена аудіовізуальною програмою, тоді, значить, регулювання застосовується. Однак ця директива також представляє регульований підхід і лінійні та нелінійні послуги, які є основою регуляторного підходу. Іншими словами, є різні правила, і правила різні, застосування їхнє різне, якщо мова йде про лінійні медіа, тобто телебачення чи радіо, класичні форми аудіовізуальних медіа та трансляції, або якщо контент розповсюджується через інтернет, в інтернеті, тому що менше регулювання і різного типу регулювання необхідне для такого типу нелінійних так званих послуг.
А також дуже важливо зазначити тут те, і це для нас важливо, це країна походження, а також законодавці та регулятори повинні мати, звісно, компетенцію. А питання насправді таке, досить загальне, однак я би хотіла його адресувати панові Олександру Бурмагіну і додати до нього ще, власне, своє запитання. Отже, глядачка трансляції запитує, чому ж нове медійне законодавство України викликало так багато дискусій, і якщо його приймуть, чи вплине воно не лише на медіа, а й, власне, як воно може вплинути на аудиторію. І питання також від мене, Олександре, до тебе, як до члена робочої групи з напрацювання законопроекту. Ті стандарти, про які тільки що нам розказувала Кріщина, наскільки вони знайшли втілення в законопроекті про медіа, і чи дійсно цей законопроект дозволяє захистити свободу вираження поглядів, і, можливо, є якісь положення цього проекту, які варто все ж таки ще доопрацювати? Дякую, Віто, дякую за запитання. Вітаю всіх учасників Донбас Медіа Форуму. Стосовно питання від аудиторії, чому викликало дискусії, відповідь, в принципі, складається з декількох аспектів. Відповідь складається з декількох аспектів. По-перше, одна з головних причин цих дискусій – це те, що вперше великі частини з'явилися регулювання, яких до того не було. Ну, наприклад, мовлення громад – абсолютно новий інститут, якого не було до того в законодавстві в Україні. Хоча це міжнародні вимоги, і знов-таки в цьому плані це імплементація певних стандартів і міжнародних підходів. Мовлення громад – це йдеться про можливість дрібним громадським організаціям, невеличким, певним громадам там регіонального, місцевого рівня засновувати аудіовізуальні медіа і здійснювати поширення тієї інформації і продукту, які вони вважають за необхідним і за корисним для цієї місцевої громади. Абсолютно нове регулювання, яке стосується різних аспектів, скажімо так, діяльності в інтернет. Це і комунікація, можливість комунікації Нацради як регулятора з соціальними мережами, з їх адміністраціями. Це онлайн-медіа, власне. Це нелінійні аудіовізуальні медіа, так звані там онлайн-кінотеатри і так далі. Тобто цілий спектр нового регулювання, який пов'язаний з інтернетом. І цього регулювання взагалі не було. І багатьом, скажімо так, зацікавленим особам здається і здавалось, що це дуже зручне становище, коли ти спокійно заробляєш гроші, і вплив і аудиторія інтернету зростає з роками, і вони починають вже забирати аудиторію у телебачення. Пресу вони давно перейшли і перегнали, скажімо так, наприклад, по рекламним бюджетам. І, відповідно, їх все влаштовує. Немає контролю, немає нагляду, немає регулювання, ми гроші заробляємо, ні за що не відповідаємо. Коли десь на обрії з'явились відповідні норми, які почали б, скажімо так, ті чи інші питання врегульовувати, створювати більш-менш рівні умови для різних типів медіа, тому що телебачення, інтернет, друковані ЗМІ – це медіа, які мають бути в максимально, скажімо так, рівних умовах з точки зору, ну, наприклад, відповідальності за той чи інший контент. І це одна з причин, чому викликали такі великі дискусії, виникли, скажімо так, великі дискусії. Звісно, велика частина зацікавлених, знов-таки, осіб звернула увагу, що регулятор все ж таки має бути або може стати регулятором, а не спостерігачем. Пані Ольга Володимирівна вже згадувала виборчий процес і про таку, можна сказати, системну безвідповідальність медіа під час цих важливих подій в країні, які в нас з регулярністю відбуваються. І, на жаль, наша організація разом з іншими організаціями здійснювали моніторинг у 2019 році, зараз здійснюємо висвітлення в медіа виборчого процесу, і там системні порушення, їх велика кількість різних. Тобто можна говорити, що медіа ігнорують вимоги виборчого законодавства стосовно висвітлення виборчого процесу, що, в принципі, негативно впливає на того ж виборця, на формування ним думки. Тобто одна частина цих дискусій пов'язана з тим, що цей проект про медіа пропонує все ж таки
ввести, запровадити цивілізовані правила гри, але не тільки самі власне правила, але і відповідальність за їх порушення. І багатьом такий, скажімо так, такий стан речей не до вподоби. Інший момент, пов'язаний суто з політикою, агресією Російської Федерації, війною і впливом на такому геополітичному рівні на інформаційне поле України, тому що ні для кого не секрет, що прямі агенти Російської Федерації до сих пір є в Україні, і більше того, вони мають відповідні медіа і телебачення в тому числі, і вони їх використовують, власне, не як медіа, вони їх використовують для поширення тих чи інших маніпулятивних тез, наративів Російської Федерації. І таким, скажімо, суб'єктам, в принципі, цей проєкт не потрібен, радикально не потрібен, тому що ну, у нас до сих пір, ми 6 років знаходимося в стані війни, у нас немає в інформаційному законодавстві будь-яких спеціальних норм, які пов'язані зі збройною агресією в інформаційному полі. Ну, що достатньо дивно, на мою думку, виглядає. Є ще третя складова цих дискусій. Це, власне, експерти, і в тому числі міжнародні експерти. Це наші колеги-експерти з громадських організацій, представники індустрії, ну, які звертали увагу на ті чи інші недоліки і, можливо, якісь технічні речі в проєкті першому, тому що зараз він вже доопрацьований, це вже, по суті, друга редакція. І тут можна говорити про фахову дискусію серед юристів, медіа-експертів, тому що дійсно напрацювати такий новий, великий проєкт про медіа, який би стільки новел передбачав, і, скажімо так, зробити це відразу ідеально, це ну, важко. Ну, і відповідно, ці три складові, на мою думку, призвели до того, що така дискусія виникла. Ну, і вона, в принципі, зараз триває і продовжується. Дякую, Олександре. А я хочу зараз передати слово керівниці проєкту ЄС та Ради Європи «Працюють разом для підтримки медіа в Україні» пані Галині Смірновій. А, власне, Європейський Союз та Рада Європи, як ми вже зрозуміли, вони підтримують медійні реформи в Україні. І водночас, можливо, є також певні зауваження. Власне, пані Галино, які очікування від України, від представництв ЄС та Ради Європи? І, власне, а що дає Україні приведення українського законодавства у відповідність з європейськими стандартами? Чи є якісь додаткові переваги для українських медіа, для українських глядачів? Будемо вдячні за вашу відповідь. Доброго дня, шановні учасники. Я дуже рада, що відбувається сьогодні ця дискусія. Хочу сказати, що Україна має гармонізувати медійне законодавство відповідно до стандартів Ради Європи, як країна-член Ради Європи, і імплементувати директиву ЄС про аудіовізуальні медіапослуги згідно з угодою про асоціацію. Про це детальніше говорила Кріштіна Розгоні. І хочу нагадати, що на початку липня Офіс Ради Європи опублікував повідомлення фактично про підтримку законопроекту і зазначив, що законопроект є важливим кроком до виконання Україною своїх міжнародних зобов'язань. І це повідомлення було підтримано низкою посольств. І експерти Ради Європи надали свої рекомендації до законопроекту. Частина цих коментарів вже була врахована. І хочу сказати, що ми зараз отримали новий запит на експертизу оновленого законопроекту, оновленого тексту. Ми будемо готувати його. І проєкт, який я представляю, називається «Європейський Союз та Рада Європи працюють разом для підтримки свободи медіа в Україні». Ми насправді дуже багато провели роботи для того, щоб сприяти більшій прозорості, відкритості процесу розробки законопроекту. Ми провели 6 громадських експертних обговорень різних розділів законопроекту. Також долучили до роботи міжнародних українських експертів і провели низку навчальних заходів щодо директиви, щодо положень стандартів Ради Європи. Насправді, завдяки цим всім заходам набагато більше людей, експертів обізнані з положенням директиви і стандартами Ради Європи. І хочу сказати, що питання потужного незалежного регулятора є дуже важливими. І ми наголошували на важливості незалежного регулятора вже багато років. У 2017 році проведено таке ґрунтовне дослідження щодо повноважень регулятора.
І одне з ключових таких питань, рекомендацій експертів – це ухвалення законопроекту про медіа, в якому важливо визначити, як зробити Національну раду повною мірою незалежним регуляторним органом. І експерти вже в 2017 році, наші міжнародні експерти, були здивовані і занепокоєні, наскільки забюрократизованою є робота регулятора. Зокрема, вони були здивовані, що регулятор має погоджувати свої регуляторні акти з Мін'юстом, і вони ще тоді писали, що ці положення повинні бути повністю перероблені, аби зменшити можливість затримки і втручання в роботу регулятора. А також важливе питання – це діяльність регулятора, моніторинг під час виборів. І ми минулого року на президентських, парламентських виборах підтримували моніторинг висвітлення кампаній в медіа, і цей моніторинг зафіксував системні проблеми. Одна з проблем, які були ідентифіковані, це вади на законодавчому рівні, які не дозволяють Національній Раді ефективно реагувати на порушення. Національна Рада тоді, скоріше, фіксувала порушення і діяла в ролі спостерігача. Ось ми дуже сподіваємося, що законопроект про медіа вирішить ці прогалини і буде розроблений чіткий прозорий механізм дій Нацради у випадку недотримання медіа вимог Виборчого кодексу в частині агітації та інформування. Ось, власне, все, що я хотіла сказати. Я бажаю плідної дискусії сьогодні всім учасникам. Дуже дякую, Галю. Власне, у нас тут з'явилися нові запитання до експертів. І от в контексті сильної Національної ради, Олександре, питання, оскільки ми хочемо регулювати інтернет, про те, про що ти вже згадував, регулювання онлайн-медіа, чи не перетворюється це регулювання на те, що ми сьогодні бачимо в Росії, коли вони таке регулювання використовується для блокування опозиційних медіа, для того, щоб закривати, скажімо, і обмежувати свободу вираження поглядів. Чи так це, чи ні? Ну, для того, щоб, скажімо так, відповісти більш-менш ствердно на це питання, то просто треба почитати текст. Я пропоную всім зацікавленим, все ж таки, це законопроект 2693-3 з позначкою «Д». Він опублікований на сайті Верховної Ради, і по відповідних розділах можна норми передивитися, яким чином вирішуються ті чи інші питання. Стосовно порівняння з так славно звісним Роскомнадзором, то питання ж в тому, що, і вже про це сказала голова Національної Ради з питань телебачення і радіомовлення, всі країни йдуть до регулювання інтернету. Тому що інтернет розвивається в такій геометричній прогресії. Вже там понад 4 мільярди користувачів соціальних мереж, ще більше користувачів, власне, іншими сервісами, в тому числі соціальними мережами. Тобто інтернет все більше суспільних відносин різних поглинає і все більше на них впливає. В тому числі вже, як говорили сьогодні, на виборчі процеси в тому числі. І не регулювати ці речі неможливо, тому що це, ну, такий розвиток, крім, власне, певних переваг, там, в освіті, в медицині, в інших сферах, значно збільшує кількість викликів і загроз. Мається на увазі кіберзлочинність, мається на увазі зловживання персональними даними, і інші такі негативні прояви. Відповідно, це потрібно регулювати. І, як вже сказала голова Нацради, більшість країн Європи вже те чи інше законодавство запровадили і працюють постійно над цим. Є там цілий перелік викликів, пов'язаних з цим регулюванням. І Україна, і автори, не автори, і автори, члени робочої групи з цим багато працювали з точки зору того, як визначити, що є онлайн-медіа, що немає. Тому що Телеграм, тобто месенджери різного штибу є. Наприклад, месенджер в Телеграм, який має 200 тисяч аудиторії або підписників, він є онлайн-медіа чи немає. Як його регулювати чи не регулювати? Окремий блок там з соціальними мережами і так далі, і так далі. Тобто всі країни, скажімо так, на сьогодні з цими питаннями стикаються. Питання в тому, як вони ці питання вирішують. Тобто які механізми вони запроваджують, які процедури. І в тому числі, як вони розглядають питання блокування тих чи інших ресурсів, наприклад, які несуть шкідливий контент,
а можливо і такі, які визначено за національним законодавством як злочинні. От давай про це детальніше, тому що є, наприклад, запитання, як цей законопроект про медіа пропонує реагувати на мову ворожнечі. Ну, скажімо, якщо особливо, коли йдеться про певну особливо чутливу тематику, як, наприклад, ромська тематика, яким чином цей законопроект пропонує відповідь на такі загрози? Ну, він принаймні пропонує, щоб був регулятор, який може відреагувати на такі порушення. Це контентне порушення, стосовно якого, і це, до речі, знов-таки ще одна важлива новела нашого проєкту, це орган співрегулювання, який повинен наробити певні кодекси, що саме вважається мовою ворожнечі, які її ознаки, тому що це складне питання. Більше того, такий орган співрегулювання може брати участь в конкретних кейсах по розгляду порушень і давати свої висновки стосовно того, чи є тут дійсно порушення стосовно мови ворожнечі, чи немає. Але за мову ворожнечі передбачено відповідальність у вигляді штрафу, і який може бути застосований після відповідної там перевірки, відбирання пояснень у медіа. Тобто мова ворожнечі – це небезпечне явище, на яке закладено в законопроєкті певний механізм реагування. Але хотів би трішки закінчити на попереднє, стосовно Роскомнадзору і те, що закладено в нашому проєкті. Великі відмінності в процедурах і в тому, хто приймає рішення про блокування. Тому що наш проєкт пропонує, щоб такі рішення приймав виключно суд. Це судова процедура, і рішення суд, тільки на підставі рішення суду можна заблокувати той чи інший ресурс. На відміну від цього механізму, Роскомнадзор блокує своїм рішенням, і ті люди, які не згодні, вони потім вже йдуть до суду, намагаються скаржити, але ресурс залишається заблокованим. Ну, і це одна таких з ключових відмінностей. Ну, крім іншого, власне, блокування передбачено за буквально там 4 випадки, дуже там, ну, тих порушень, які віднесено до грубих, і це тільки судова процедура. Дякую, Олександре. Я хочу нагадати, що паралельно зараз відбувається також воркшоп «Нові навички в роботі журналіста в реаліях COVID-19. Ресурси та самоорганізація». Можете також підключатися до цього воркшопу. Актуальна тема. А в мене, мабуть, буде останнє запитання в рамках нашої дискусії. Воно якраз пов'язано з тим, що чи достатньо роз'яснень відбувається навколо законопроекту про медіа? Це, мабуть, запитання також і до пані Ольги. Чи можливо роз'яснення оцих положень, те, про що ти говорив, Олександр, щойно, і загалом дозволило б зняти оці інсинуації і такі твердження про те, що такий законопроект як диктаторським, порівняння його з російськими практиками? Що робиться в цьому напрямку? І, власне, попрошу коротко дуже пані Ольгу, буквально 1-2 хвилинки, яка роль тут Національної ради, і тоді, Олександр, теж вас попрошу завершити. Дякую. Олександр повною мірою відповів, вже, власне кажучи, на це питання. Я якраз хотіла сказати, що запитання, про в якому міститься порівняння з Роскомнадзором, це, очевидно, якраз запитання людини, котра чує багато стереотипів і тих політичних кліше, які сьогодні випущено в боротьбі проти цієї реформи. Порівняння з Роскомнадзором, в принципі, некоректне, оскільки Роскомнадзор, на моє повне переконання, не регулятор. Це репресивний орган. І в репресивній країні. І Роскомнадзор не є, до речі, учасником платформи європейських регуляторів, де Україна якраз один з найактивніших, ну, серед найактивніших членів. Що стосується питання про регуляцію мови ворожнечі, ви знаєте, з одного боку, всі щодня кричать, що Національна Рада повинна рішуче відповісти на певну мову ворожнечі, яку сьогодні щойно в ефірі почули. А з іншого боку, коли ми просимо описати це в законі, щоб ми могли мати механізм на це прореагувати, кричать, що це будується монстр, який буде душити свободу слова. Ось у такій парадигмі ми сьогодні перебуваємо. Чи достатньо роз'яснено? Я вам хочу сказати, що протягом останнього року тільки Рада Європи провела безліч круглих столів, включень, обговорень, запрошеннями усіх учасників ринку, і онлайн, і головні редактори нещодавно у нас були на розмові. І фактично і провайдери, ну, всі. Тому сказати, що це недостатньо, я би навіть не бралася.
безперечно, ніколи не буває межі. Національна рада також постійно публікує на сайті роз'яснення положень щодо своєї частини цього сайту. Тобто, я вже не знаю, де ще потрібно, можливо, треба зняти художній фільм про це і показати. І всі оці речі, які говорять про недостатню поінформованість, про те, що ми зараз не будемо повторювати ці всі кліше, це лежить лише в площині політичної боротьби, яка, звичайно, є об'єктивною реальністю, і її потужність зростає. Вибори зараз відбуваються, через те вона ще потужніша. Але для нас це не є сигналом зупинитися. Ось так я хочу сказати. Дякую, пані Ольга. Ну, хороша ідея, мабуть, художнім фільмом, але все ж таки всім, кому бракує інформації стосовно законопроекту про медіа, дійсно радимо звертатися і до Ради Європи, і заходити на сайт Національної Ради, багато інформації там є. Олександре, на завершення нашої буквально, дискусії. Да, та... Буквально два слова скажу, що парадокс цієї ситуації полягає в тому, що законопроект, який в тому числі має на меті боротися з дезінформацією і маніпуляціями в інформаційній сфері, потерпає від дезінформації і інформаційних маніпуляцій. Тому що ну, дійсно було запущено велика кількість кліше і таких стереотипів, що за один день можна буде закрити сайт. Ну, це відверта неправда, тому що процедура по блокуванню, це вона тривала, це три інстанції, щонайменше судові, перед цим перевірка, тобто це фактично рік. Тому я все ж таки вважаю, що багато було зроблено з точки зору інформування і просвітництва стосовно норм проєкту, але дійсно зупинятись на цьому не треба і продовжувати доносити інформацію про і переваги, ну і певні недоліки є, але я вважаю, що вони мають такий технічний характер, який можна, наприклад, між першим і другим читанням поправити. Дуже дякую. Дякую всім нашим спікерам, пані Кріштіні, пані Галині, Ольга Володимирівна, пане Олександру, за те, що приєдналися і внесли трошечки ясності в це запитання. Дякуємо учасникам, які були з нами під час цієї дискусії. Ну і, власне, бажаємо вам плідного і цікавого продовження Донбас Медіа Форум. Дякую.